Згідно плану підготовки танкових підрозділів, командир команди підполковник Костільняк. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Ви для нас всі абсолютні герої. І я хочу подякувати інструкторів Великої Британії за те, що допомагають, посилюють нашу державу і вашим колегам військовим в Британії. Також хочу подякувати. Хочу сьогодні нагородити деяких з вас героїв, але ви знаєте, що ви абсолютно для нас всі найкращі. Від вас залежить стійкість нашої армії, нашої держави і нашого суверенітету. За те, що ви бороните нашу державу, великі вам Україна. Дякую за високий рівень навчання, тому що нам сказали, що навчайтесь ви швидко, на високому рівні. Це приємно почути. Дякую ще раз і ще раз від всієї нашої держави. Вам велика вдячність. Слава Україні! Thank you very much. No, let me just say to them, if you translate for me, can I just say to them that it is a privilege for us to have all of you here. Велика честь, що ви всі тут, каже прем'єр-міністр. You can translate if you want. And so your courage is inspiring to us, and the courage of your families is inspiring to us, and we will be there to support you till the end and until you are victorious. Ваша сміливість – це натхнення для нас. Сміливість вашої родини – це натхнення для вас. І ми будемо тут для вас, щоб допомогти вам досягнути вашої цілі. Okay. And my team tell me that you're learning so quickly that you're even better than them after a few weeks. Моя команда каже, що ви настільки швидко і якісно читаєтесь, що ви за декілька тижнів стали краще, ніж вони. Thank you very much, my friends. Сміливість вашої родини – це натхнення для вас. І ми будемо тут для вас, щоб допомогти. Thank you. Great pleasure.